Чи знали ви, що пташка може бути вмілим мулером, а її оселя – неприступною фортецею? Вітаю! Мене звати Анна, я бердвочер і веду свою інстаграм-сторінку, де публікую власні фото птахів та розповідаю про них. Ви на каналі Біо, і це рубрика «Гість читає». Сьогодні я вам розповім про повника. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і поширюйте друзям. Приємного перегляду! Повзик звичайний птах із ряду горобцеподібних. За розміром він менший за горобця. Має яскраве, хоч і непримітне з першого погляду забарвлення. Живе в помірних широтах Європи та Азії. В Україні звичайний, широко розповсюджений. Зустрічається в Поліссі, в лісостепу і в Карпатах. Його також іноді називають смозик, дзига, ямщик. Хоча він не відноситься до співочих птахів, його голос мелодійний та гучний. Повзик однаково впевнено рухається по стовбуру дерева як вверх, так і вниз головою, на противагу дятлам, які можуть пересуватися лише вгору. Таким чином він добуває комах, спритно бігаючи по стовбурах і гілках. Іноді спускається на землю, шукаючи їжу у траві або в лісовому дерні. Взимку повзики не відлітають у теплі краї, а мандрують у пошуках корму лісами разом із дятлами, синицями, підкоришниками та іншими пташками. Повзики роблять запаси, які ретельно оберігають. Чужинців не люблять і охороняють свою територію. Вага цих припасів може сягати 1,5 кг. При тому, що вага самого птаха всього 19-24 грами. І це тільки в одному сховку, а у пташки їх чимало. Навесні і влітку в його раціоні переважають комахи. Восени люблять поласувати ягоду на черемхи, гводу, плодами шипшини. Взимку їдять ще насіння шишок хвойних дерев, горіхи бука, ліщини, жолоді, ячмінь, овес. Повзик здатен розбивати дзьобом міцні горіхи, потріпнювати жолоді, хітинові покриви комах, утримуючи їх лапами, або складаючи в тріщинки кори, подібно до дятлів. Часто буває на годівницях, де почувається господарем, відганяючи звідти усіх інших птахів і набираючи у дзьоб одразу по кілька насінин або іншого корму. Повзик вирізняється своїм високорозвиненим будівельним інстинктом. Він єдиний з усіх лісових птахів обмазує своє гніздо глиною. Влаштовує його в дуплах дерев, природних чи створених дятлом, на висоті, не нижчий за зріст людини. Цим він схожий на ластів, але на відміну від них не ліпить усе гніздо з глини, а вимуровує не тільки отвір дупла, льоток, де вирішив обжитися, відганяючи його під свої розміри, щоб у нього міг залізти лише він. Завершивши отвір, повзик обмазує глиною також кору дерева навколо гнізда, а коли обирає собі штучне гніздо, шпаківню чи дуплянку, то обмуровує ще й стіни навколо отвору і замазує щілину між дуплянкою і її дашком. Ці штукатурні роботи виконує самиця, так це у повзиків повелось. Її можна впізнати за темнішим забарвленням грудки і черевця. А самець в цей час приносить їй їжу та допомагає з будівельним матеріалом – глиною. Цю глину птахи знаходять так само, як і ластівки, на березі річки чи біля ямки з водою. Повзик кладе суміш на край дупла, а потім відточеними рухами дзьобика, наче пришиває її до кори. Саме тому вся поверхня глини, коли вона засихає, має бугристу поверхню. Ця суха глина не поступається за твердістю цементу. На одне гніздо йде не менше 200-300 її грамів, тобто птах приносить її у 10 разів більше, ніж важить сам. Також самичка будує її гніздо. Всередині покриває його шаром з тонкої кори або листям, устилає пухом і м'яким пір'ям. Підстилка робиться товстим шаром, щоб відкладені яйця буквально в ній потопали. Потім відкладає 6-8 білих з ржавими плямками яєць і насиджує їх 15-18 діб. Гніздо молоді птахи покидають через 4 тижні після вилуплення. Середня тривалість життя повзиків – 9 років. Оселяються ці пташки в старих листяних і мішаних лісах, борах з густим підліском. Уникають молодих посадок і хвойних ущелин. Хоч повзик і тяжіє до лісів поблизу водойм, але в надто перезволожених місцях він не оселиться. Нерідко гніздиться поблизу людей – у містах, селах, парках і садах. Повзик – цікава пташка із гарним забарвленням, яку ви можете зустріти в будь-якому парку навіть посеред міста. Головне – уважно приглядатися.
та хай завжди поруч із нами. Дякую за перегляд. Особлива подяка спонсорам каналу за підтримку. Заходьте до мене в гості на мій інстаграм та не забувайте підтримувати україномовний ютуб лайками та підписками. До зустрічі!